Добрий день! В ефірі новини на ЮА «Миколаїв». У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про теми сьогоднішнього випуску. У Корабельному районі насмерть збили пішохода. Виставка про алкоголь відкрилась у Миколаївському музеї. Одна людина загинула в дорожньо-транспортній пригоді в мікрорайоні Широка Балка в Миколаєві. Аварія сталася за участю водія маршрутного таксі «Північний Кульбакіне». 30 жовтня близько 20:00 на вулиці 295-ї стрілкової дивізії у Корабельному районі 57-річний водій маршрутного таксі наїхав на чоловіка, який перебував на проїзній частині. Реченця Нацполіції Інна Парфенова говорить, водій був тверезий. Поліція відкрила кримінальне провадження. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України – це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель людини. Санкція вказаної статті передбачає до 8 років ув'язнення. Наразі слідчі проводять відповідні слідчі дії, а також експертизи для встановлення усіх обставин дорожньо-транспортної пригоди, а також її причин. Особа потерпілого наразі не встановлена. Прохання до всіх, хто за одягом впізнав вказаного чоловіка або володіє будь-якою корисною інформацією для слідства, звертатись у відділ розслідування злочинів у сфері транспорту слідчого управління або телефонувати 102. Олександр Гресів, Ген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Волонтер з Миколаєва Єгор Шишкін передав Військово-морським силам Збройних сил України легкий транспортний літак Ан-2. Його використовуватимуть для перевезення та підготовки льотних екіпажів та парашутно-десантної підготовки морської піхоти та сил спецпризначення. Швидкість його сягає 200 кілометрів на годину. На борт бере до 10 людей. Наступного року його відправлять до Вінниці, де капітально відремонтують. І під кінець 2020 року його використовуватимуть в Миколаєві за призначенням. Волонтер придбав літак в Рівному. Детальніше про це дивіться у наступних випусках. Позитивні та негативні аспекти вживання алкоголю демонструє експозиція під назвою «Художники про алкоголь», яка відкрилась вчора у Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна. Миколаївець Володимир Щукін говорить, тема виставки здивувала. Всі ставляться до алкоголю по-різному. Особливо сподобалось, що першою розмістили картину Василя Пірова «Мисливці на привалі». Мисливці спілкуються, зрозуміло, що, як заведено у мисливців, вони вже до цього часу дуже зігрілися. Вони стали вільними. Так, алкоголь допомагає розслабитися, визволитися і бути, можливо, у більшій мірі самим собою, ніж ми застебнуті на всі гудзики. Анастасія та Антон Бесарабови прийшли до обласного музею просто подивитись різні експозиції. Жінка говорить, деякі роботи дуже екстравагантні. Ця тема завжди підіймається, у всі часи, тим паче в такий час. Мені здається, все залежить від людей, хто як до цього ставиться. Хтось на це дивиться як на мистецтво, а хтось як на щось, що занадто. В експозиції 12 робіт художника Олега Приходька. Чоловік говорить, більшість із робіт на тему алкоголю писав на пленерах, обов'язково із застіллям. Вони зовсім різні по енергетиці і по способу написання, бо це ж різні все роки, ви розумієте, і різний вік у мене, другий. Тому основа така. Є пару заказів, коли я зробив тут. Ну, вони зв'язані з цією темою, я теж виставив. Я зовсім по-новому побачив тут роботи Приходька. Я раніше бачив його роботи, але в цьому контексті вони дуже-дуже мене порадували. Дуже цікаві. Цікаве художнє рішення. І дуже теплі, адже пише він своїх друзів. Директор обласного музею Сергій Росляков говорить, не дивлячись на те, що тема художниками використовується часто, зібрати експозицію було нелегко. Робот не дуже багато. І ми знайшли в фондах роботи декілька робіт 19-го століття. І знайшли художників у нас, у місті нашому, я казав, хто це і Приходько, і Мірзоєв, і Молдаванов, Пустильник. Вони мають роботи на цю тему, і, на щастя, ось вона відбулася, ця експозиція. Ми так і бажали показати дві сторони, можна сказати, цього питання – і позитивне, і негативне. В експозиції представлено 40 робіт. Триватиме виставка «Художники про алкоголь» до 30 листопада.
Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» вперше зіграв на оновленому газоні центрального стадіону «Евіс» проти Чернігівської «Десни». Команда Юрія Чауса в 1/8 фіналу Кубка України поступилася команді з прем'єр-ліги. Матч розпочався з обміном моментів біля воріт обох команд. На 15-й хвилині удар у бік воріт виконав миколаївець Владислав Бугай. А вже на 18-й хвилині корабели повели у рахунку. Після пасу з правого флангу Романа Попова гол забив Іван Сондей. Місцева команда недовго вела у рахунку. На 20-й хвилині зустрічі зрівняв рахунок гравець Десни Єгор Картушов. На 26-й хвилині матчу гравець миколаївської команди Сергій Кравченко влучив у перекладину. Недовго залишався рахунок нічийним. На 32-й хвилині зустрічі після серії рикошетів Олександр Філіпов зробив рахунок 2-1 на користь чернігівської команди. Гравці миколаївської команди сигналізували, що їхні суперники в момент удару знаходились поза грою. Натомість головний суддя матчу вказав на центр поля. З таким рахунком команди пішли на перерву. У другій половині зустрічі на 54-й хвилині гравець місцевої команди Владислав Войцеховський замінив Сергія Панасенка. Ця зміна зіграла на користь корабелів. На 60-й хвилині матчу удар Владислава Бугая парирував голкіпер Десни Ігор Литовка і вже на добиванні зробив рахунок 2-2 у цій грі Владислав Войцеховський. Відразу ж після цього гості знову повели у рахунку. Після помилки миколаївського голкіпера дубль у цій грі записав на свій рахунок Олександр Філіпов. Команди, провівши ряд замін, моментів біля воріт обох команд не було до кінця зустрічі. Спочатку другу жовту картку отримав на 90-й хвилині миколаївський футболіст Сергій Кравченко. І відразу після цього гравець Десни Єгор Картушов встановив кінцевий рахунок у цьому матчі 4-2 на користь чернігівської команди. 8 свіжих чоловік вийшло по сравнению з предыдущим туром. 8 свіжих гравців з'явилося на футбольному полі у порівнянні з попереднім туром. Напевно, відсутність ігрової практики десь позначалася в командних діях теж. На кубок завжди одна ціль – пройти у наступний раунд. Питання до захисників, навіть Юхим Конопля, він дуже впевнено провів попередню гру у Львові. Сьогодні він виглядав не так впевнено, можливо, він не встиг відновитись. У прем'єр-лізі ми надійніше граємо в обороні. Сьогодні достатньо велика кількість небезпечних моментів було біля наших воріт. Великий респект нашим гравцям, які проявили характер. Так, були помилки, десь ми почали грати в авантюрний футбол, але вболівальники підганяли, футболісти самі відчули, що можуть. Ви бачили, були моменти, ми могли і зрівняти рахунок, а там вже якби гра склалась. Але одна помилка і рахунок на табло. Олександр Гресь, Василь Філмон, новини на Суспільному, Миколаїв. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться рівно о 17:00. Гарного вам дня!